Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про те, як піротехніки ДСНС розміновують території Дніпропетровщини. В наших гостях сьогодні підполковник, начальник сектору гуманітарного розмінування управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС в Дніпропетровській області Андрій Моторя. Андрію, вас вітаю. Доброго дня. Ну що, в принципі, от ми читаємо кожного дня новини, і зокрема від ДСНС, що розміновують, вилучено, знешкоджено і так далі. Тому давайте про це сьогодні поговоримо. Піротехніки ДСНС проводять розмінування території Дніпропетровщини від вибухонебезпечних предметів. Скільки щодня звернень громадян, які виявляють небезпечні снаряди? Підкажіть, дай, чи є статистика з початку повномасштабного вторгнення також? В середньому кожного дня до нас надходить від 3 до 5 звернень, вже підтверджених про виявлення вибухонебезпечних предметів. Буквально вчора у нас було 3 звернення. Одне звернення по Синельниковському району, Великомихайлівська територіальна громада, де було знищено 31 одиницю касетних елементів від торнадо ГЕС. І два було залучення по Криворізькому району, це Зеленодольська громада, один касетний елемент, і Широківська громада, було знищено бойову частину від урагану, також одна одиниця. Що стосується статистики з початку року, починаючи з активних дій Російської Федерації, піротехнічними підрозділами було здійснено 235 залучень, при цьому виявлено та знищено понад 4 тисячі одиниць сучасних вибухонебезпечних предметів. Наскільки це велика територія? Що стосується території, наразі неможливо сказати, я в плані тому, що це одиночні випадки виявлення. Коли, локації. Так, локації, де були виявлені. Піротехніки приїжджають на місце, вони знищують даний ВНП, обстежують дану ділянку місцевості, яка відповідно до інструкції їм потрібно це зробити, і закінчують роботи. Тільки після того, як вже буде у нас, я хочу доповнити, повністю закінчені бойові дії області, і коли можна буде безпечно пересуватися по території для того, щоб визначити небезпечні ділянки, тільки після цього можна буде сказати, скільки території ще потрібно обстежити. Тобто наразі ми маємо до 400 одиниць спочатку, після 24-го. 4 тисяч одиниць. 4 тисячі одиниць. До війни це зовсім були інші кардинально інші цифри. А вже ж. Скажіть, будь ласка, найчастіше це боєприпаси, власне, або ж їх елементи ворожих обстрілів? Так, зараз Друга світова війна у нас вже не так виявляється, потрапляються випадки, а тільки під час ворожих обстрілів. Найчастіше це, як я вже казав, це касетні елементи від реактивних систем залпового вогню торнадо С, ураган. Ну, рідше зустрічається від смерча. Угу. Ви, власне, сказали, що зараз майже з минулого століття війни, першої та другої світової, вже майже не лишилося боєприпасів. Як ви гадаєте, як багато боєприпасів та снарядів, як багато років, десятків років ми будемо знаходити потім? Ну, враховуючи, що Друга світова війна у нас також трапляється, але враховуючи дану ситуацію не таких масштабах, вже ну, прийшло рідко, десь раз на місяць. Ну, це зараз, тому що зараз, я так розумію, люди стараються не заходити там на поля чи якісь виконувати роботи. І вже пройшло майже 70 чи 80 років, і досі вони наразі з'являються. То враховуючи зараз масштаби, які після обстрілів, то я думаю, це роками ще буде проходити дане розмінування. І рятувальників буде дуже багато. Навіть враховуючи ту кількість піротехніків, яка в нас є, ті можливості, які в нас є, їхнє оснащення доволі сучасне, то це ще буде проходити не один рік. А скажіть, будь ласка, як багато реактивних снарядів виявляє ДСНС? По реактивним снарядам, це якщо ми будемо брати повністю бойову частину від ураганів смерча, то близько 160 одиниць на даний момент вже знищено. Це, щоб ви розуміли, реактивний снаряд, оці смерч ураган, це от бойова частина, вона вміщає в себе касетні елементи. Там близько 30 одиниць в одній бойовій частині йде. Найбільш небезпечні снаряди, які серед тих, які ви сьогодні нам перелічили? Це касетний елемент іменно від торнадо С, тому що вони дуже чутливі, і якщо від найменшого дотику вони можуть детонувати. Якщо є інформація, що даний ВНП
виявили, і чи було їх, чи знає хтось, коли він упав, то потрібно дочекатися мінімум хоча б 48 годин, після чого можна біля нього підходити. Ну, ні в якому разі не потрібно чіпати ні виконувати якісь з ними маніпуляції. Ну і визначити важко, да, рятувальнику, скільки вже годин вона там лежить. Так, наші піротехніки знищують дані вибухонебезпечні предмети тільки на місці. Вони їх не перевозять. По інструкції, по заходам безпеки вони знищуються контрольним підривом тільки на місці. Щодо безпеки, наскільки я пам'ятаю, на щастя, жоден рятувальник, жоден піротехнік під час розмінування та огляду території не постраждав. Так, наші піротехніки досить кваліфіковані, мають досвід і з дотриманням суворих заходів безпеки під час виконання робіт з розмінування, на щастя, ніхто не постраждав. Дивіться, вже локальніше щодо громад, де найбільше знаходите снарядів, боєприпасів, які це громади, які райони? Найбільше, я вже повторюю, це в нас Криворізький район, по Криворізькому району це в нас Апостолівська громада, Зеленодольська громада і Широківська громада. Серед них найбільше у нас іде це Зеленодольська громада, там вже виявлено близько 1465 одиниць вибухонебезпечних предметів. По Синельниковському району це в нас Великомихайлівська громада і Покровська територіальна громада. Як багато людей постраждало внаслідок неправильного поводження, розбирання і так далі боєприпасів? Так, на жаль, є випадки загибелі людей. На даний момент у нас вже 7 чоловік загинуло. Це люди, які переносили, чіпали їх, можливо, не розуміючи, яку несе небезпеку, даний вибухонебезпечний предмет, виконували з ним такі от маніпуляції. Останній випадок у нас був в травні місяці, після цього, на щастя, не було пострадавших. Можливо, до людей дійшло, що не потрібно такий ВВНП. Ну, насамперед проводиться і наша робота з ними постійно, розповсюджуються листівки, теле, радіо, звернення відбувається, щоб до людей донести, що такі от знахідки є дуже небезпечними. Ну, власне, і зараз ми скоро повторимо, що робити, коли ви побачили або знайшли, да, таку знахідку. Але ще хотіла вас запитати, як саме відбувається проведення підривних робіт ДСНС? По прибуттю на місце виявлення вибухонебезпечного предмету піротехнічним підрозділом спочатку ця територія у нас огороджується, щоб нікого туди не припустити. Піротехніки проводять обстеження ділянки місцевості на наявність додаткових виявлення предметів небезпечних, і потім здійснюється знищення на місці, якщо це касетний елемент. А якщо якийсь другий предмет, то знищення відбувається на спеціально підривному майданчику. Знищення при цьому узгоджується зі штабом ТРО, тому що, щоб люди розуміли, що ніхто не подумав, що це обстріл був чи ще щось, що це запланований контрольний підрив. Наскільки це чудно, до речі. В залежності, який це вибухонебезпечний предмет. Чим більше вибухонебезпечний предмет, тим більше в нього вибухові речовини. І вже ж буде чутно його більше, чим, наприклад, невеличкий касетний елемент, який там нього менше. Узгоджуєте з ТРО, з місцевою громадою, людям роблять попередження, що це вибухові планові роботи фактично. Так, так, щоб і розуміли, і, наприклад, і представники Збройних сил України, там Нацполіції, що це наші піротехніки працюють. Розкажіть, будь ласка, про забезпечення піротехніки в Дніпропетровщині всім необхідним для роботи. Від обладнання до фактично форми. Наші піротехнічні підрозділи забезпечені 100% обладнанням, засобами пошуку, засобами захисту, це бронежилети, каски відповідного класу захисту, форменим одягом також забезпечені. В цьому році вони отримали вже сучасну автомобільну техніку для перевезення вибухонебезпечних предметів. Одна одиниця. Зараз оформлюється 5 одиниць для перевезення особового складу на базі Mitsubishi L200. Дана техніка є дуже комфортна і забезпечує більш оперативне прибуття до місця вибухонебезпечного предмету. Ви сказали, що є автівка, яка спеціально перевозить так. Саме ці снаряди та боєприпаси. Вона якась є незвичайна? Автівка для перевезення вибухонебезпечних предметів. Вона, виходить, захищена, в неї є броня. Іде там, де конкретно у нас знаходиться боєприпас, для того, щоб, не дай Бог, чого, щоб вона захистила якби, і навколишнє середовище, і особовий склад. Це для перевезення вибухонебезпечних предметів, тому що у нас на виїзда виїжджає 2 одиниці для перевезення особового складу і для перевезення вибухонебезпечних предметів. І водій має не постраждати, якщо якийсь снаряд вибухає. Так, так. Ну, перед цим вже ж досконало це все вивчається, щоб вибухонебезпечний предмет дозволяв перевозити його, і він був безпечним. Ну, звичайно, але ж там може бути
Ну, різне буває, але все одно є допуска спеціальні для перевезення. Це все у нас як би. Ще щодо екіпірування та обладнання, як коли останнього разу все ж оновлювалося? В цьому році чи раніше? В прошлому році отримували бронежилети відповідного класу захисту. Також отримували сучасні міношукачі до різних глибини до 0,6 метрів, до 3 метрів. Це, що стосується всього найнеобхіднішого для роботи для піротехніків. І, як ми обіцяли глядачам, давайте дамо детальну інструкцію, що робити, якщо людина помітила щось, не підозріла, не зрозуміла, і є припущення, що це може бути боєприпас або якийсь снаряд. І у разі, якщо ви натрапили на якусь небезпечну знахідку, вам, по-перше, потрібно ні в якому разі не торкатися даного предмету, позначити місце знаходження вибухонебезпечного предмету якимось підручним матеріалом і зробити дзвінок до служби порятунку 101 або до представників Нацполіції 102. Категорично забороняється при виявленні піднімати, рухати його з місця, перекидати, виконувати якісь маніпуляції, кидати його, розбирати, там, кидати в багаття, переносити з другого місця в інше місце. Ну, здавати на металобрухт. Також є люди, які не розуміють і несуть на металобрухт. Це то також буває і таке. Ну, це що найголовніші такі аспекти, які потрібно вам дотримуватися. До речі, Андрію, скажіть, будь ласка, наскільки старі або навпаки нові боєприпаси від Русні? Ну, якщо ми візьмемо крилаті ракети, вже всі чули ці калібри, іскандери, кінжали, це досить сучасні. Вони були вже після 2000 року розроблені, це є в них найсучасніші. І якщо брати по касетним елементам, там, то, що я Гаріл казав, це у нас смерч і ураган, там розробка була ще Радянського Союзу, тобто там до 91-го року, да, виходить, в них ці боєприпаси були розроблені. Але багато зустрічається різних, буває там і до ручний протитанковий гранатомет, вони також є і Радянського Союзу, є і сучасні. Тобто буває різне, зустрічається. Як і то, як і то. А чи є такі боєприпаси від власне нашого ворогу, там, що вони начебто з Другої світової війни? Ну, це я не то, що Друга світова, а під час Радянського Союзу, які розроблялися, ага. Такі боєприпаси вже є. Це артилерійські ті ж снаряди, мінометні міни зустрічаються. Це також такі на лінії розмежування між областями, наприклад, Запорізькою областю і на Херсонською областю. Андрію, чи вистачає наразі особового складу в області саме піротехніків для обсягу такої великої роботи, що наразі робиться рятувальниками, піротехніками? Так, після масштабної агресії Російської Федерації у нас в області створений додатковий піротехнічний розрахунок у складі 5 чоловік, який буде у нас дислокуватися в місті Кривому Розі, в тому районі, де найбільше у нас випадків вибухонебезпечних предметів. Наразі у нас група на числі особового складу 28 чоловік, що дозволяє виконувати в повному обсязі ті завдання, які перед нами ставляться. Слухайте, ну наскільки це небезпечна професія? Мені здається, ну дуже небезпечна. А вже ж кожна професія за собою несе якийсь ризик, особливо піротехніки. Як кажуть, тепер помиляється один раз, тому потрібно постійно досконалювати свої навички, вивчати нові види вибухонебезпечних предметів, особливо зараз, з якими вони зустрічаються. Ну і суворо дотримуватися заходів безпеки. Сапери теж бояться. Звісно. Всі боїмося, всі ми люди. Скажіть, будь ласка, як от бойовий дух наразі в колективі? Бойовий дух, все нормально. Люди виконують завдання за призначенням, якби психологічний стан в нормі, моральний також в нормі, фізично всі розвинуті, так що все добре. Я вам дуже дякую за сьогоднішню інформацію. Ми дуже дякуємо саперам, піротехнікам Дніпропетровщини за їхню роботу безцінну. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Андрій Моторя, підполковник, начальник сектору гуманітарного розмінування управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про те, як сапери ДСНС розміновують території Дніпропетровщини від ворожих боєприпасів та снарядів.
Також хочу вам нагадати, що телеканал відкритий до вас. Відкритий. Ми чекаємо ваші пропозиції, ваші теми, ваші питання до наших прес-конференцій, ваших героїв, ваші історії. Це все для нас важливо. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Дзвоніть, пишіть, пропонуйте, все побачимо, про все розкажемо. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». Дякую вам за увагу.